Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І сьогодні наша передача присвячена темі, яка болюча для багатьох хмельничан та гостей міста. Сьогодні ми говоритимемо про громадський транспорт у місті. Громадський транспорт у Хмельницькому. Куди рухаємось? Громадський транспорт – основний засіб пересування містом для більшості хмельничан і гостей обласного центру. Проте транспортна мережа, сполучення віддалених мікрорайонів залишають бажати кращого. Як і стан залізних коней, які щодня виходять на свої маршрути, жаліються краяни. Графіку руху порушуються, пільговиків не жалують. Це далеко не повний перелік скарг пасажирів, які користуються громадським транспортом у Хмельницькому. Я інвалід, афганець. Але не хочуть мене вести безкоштовно, не хочуть мене вести, так. Хто? Хто саме? Ну, бабусики, все ж таки, як кажуть, мають вести безкоштовно, але вони не хочуть. Не хочуть вести. Плати гроші. Напхано людей дуже, місця немає, але все одно хочуть набрати більше, оцього не нравиться. Маю цю проблему до 32-го маршруту, то я б хотіла, щоб покращили цей рух, щоб більше було маршрутів по цьому в русі. Дуже мало маршруток, наприклад, 17, одна маршрутка за цілий день. Це дуже мало, багато людей живуть і паршиво добиратися до річового ринку. Хотілося б, щоб хоча б 2-3 маршрутки було, а так, в принципі, непогано. Ну, то що нормально, ви вважаєте, вони битком все одно набиті, переділені, згорблені, і навіть сісти там, я маленький можу сісти, а якщо чуть більше чоловік, йому негде зануть, вони все ж переділені з грузових. От на Раково єдина маршрутка ввечері, і вона забита, і взагалі на Раково більше добратися, після 10 на Раково не доберешся. А з цими мікроавтобусами, так називаємо бусиками, треба питання вирішувати якесь. Бо це не перспектива для міста. Вони дуже загромажають місто, загазованість від них. От. Треба переходити на якийсь більш новіший і більш габаритний транспорт. От. Та не влізеш вон. Постою, чекаю другого. Поїхала сімерка, повно людей. Що ж там хорошого? Грязні тролейбуси, такі, що страшно. Буває грязно, брудно. І видно, що часто не миється, так як зараз волога погода, і видно, що часто не миється автобус сам, всередині навіть. І це, ну, іноді це незручно, особливо, коли йдеш в чистому одязі. А це де саме? В тролейбусах, в маршрутках? У більшості в тролейбусах. В маршрутках більше намагаються слідкувати за цим. Чому ж у людей накопичилось стільки нарікань на роботу громадського транспорту в Хмельницькому? Керманичі міста поділились своєю версією. Основна причина, напевно, це та модель, яка була побудована з міським транспортом ще 5 років тому. Блочна система. Вона монополізувала ринок. Фактично, міська рада сьогодні, на сьогоднішній день, має дуже мало впливів на перевізників. Нема можливості розривати договори. Точніше, може, така можливість би була, але у разі, якщо договори розриваються, то ми маємо в місті колапс, тому що один перевізник обслуговує досить велику кількість маршрутів. У Хмельницькій міській раді впевнені, що вже незабаром ситуація із громадським транспортом у Хмельницькому зміниться. Головне – нарешті визначити переможців конкурсу на пасажирські перевезення, проведення якого нині призупинено через судову тяганину. Щоб цю систему зруйнувати, ми на цей конкурс підготували зовсім інші умови. По суті, ми руйнуємо цю блочну систему. Замість блоків у нас об'єкти конкурсу – це маршрут, 1-2, максимум 3 маршрути, фактично 22 об'єкти конкурсу, щоб максимально демонополізувати ринок, щоб якомога більше перевізників могли взяти участь у конкурсі, таким чином була конкуренція, вони між собою конкурували з одного боку, а з іншого боку, що за допомогою того, що ми будемо мати право розривати договори, ми можемо вимагати від перевізників дотримання тих чи інших умов перевезень.
Сьогоднішнім новим положенням про умови конкурсу передбачено, що у разі наявності трьох порушень з боку перевізників протягом місяця неусунутих, міська рада як замовник перевезень має право розривати договори і призначати на цей об'єкт конкурсу тимчасового перевізника. З нового року на вулиці міста вже на вулицях міста вже будуть працювати, ну, за нашими підрахунками, 46 великогабаритних автобусів, ну і десь, напевно, стільки трохи більше середньогабаритних. І от за рахунок збільшення саме цього транспорту планується витіснення вже малогабаритного транспорту. Перевізники жаліються, що чимало пасажирів можуть лише скаржитись на водіїв автобусів і маршруток, а поставити себе на їхнє місце, щоб дізнатись, з якими проблемами вони стикаються щодня, мало хто пробував. Має бути баланс між пасажиром, перевізником і владою. Влада, як організатор перевезень, має створити певні умови для функціонування транспорту. І на сьогоднішній день вона регулює тарифи на перевезення, теж надати такі тарифи, щоб було людині можливість була сплачувати, а перевізник має надавати якісні послуги за ту вартість проїзду. На сьогоднішній день оновити транспортні засоби дуже проблематично, тому що якісних вітчизняна промисловість не виробляє, за кордону їх дуже проблематично закупити і експлуатувати, тому що все відповідно валюті і так далі. Громадяни ж наші, це ті самі громадяни, які надають нам теж певні послуги, ніхто задаром ці послуги не надає. Хочу вам зазначити, що пільгове перевезення пасажирів – це стає нашим обов'язком тільки тоді, коли ми отримаємо за це компенсацію. Тут є багато питань в цьому напрямку. Що дякуємо також міській владі за те, що вона в перший раз нам надає певні компенсації за це. Не всі, але частково надає. Тому тут є ще над чим думати і куди рухатись вперед. Щодо якості обслуговування наших пасажирів, маємо те, що маємо. Хотілося б жити всім краще, звичайно, всі хочемо в Європу, але даром нічого не буває. Тому на сьогоднішній день, якщо ми будемо так відноситись до наших водіїв, до наших кондукторів і весь час по телебаченню, по всяких фейсбуках їх пригнічувати і говорити, що вони ніхто, що вони бідловози, то на сьогоднішній день брак кадрів, ніхто не хоче йти працювати ні водієм, ні кондуктором, ніким. І зарплата не відповідає на сьогоднішній день тим критеріям сьогодення, які повинні бути. Тому престиж даних професій знівельовано до нуля, всі тільки будь-що винуваті, всі маршруточники винуваті ті. Тому така, скажімо так, епопея якоїсь зневаги до транспортних підприємств і таке інше, мені здається, що вона зайва і потрібно рухатись вперед, тому що потрібно відкривати школи, потрібно доводити людям, молодим кадрам, для того, щоб пішли на роботу, тому що це якість перевезень, це не роботи возять, це люди також самі. Ми повинні знати, хто нас возить, як і коли. Щоб контролювати виконання графіків руху, громадський транспорт оснастять GPS-навігаторами. Якраз встановлення GPS-навігації на кожен транспортний засіб – це є одна з основних умов проведення сьогоднішнього конкурсу. Ми плануємо в управлінні транспорту і зв'язку міської ради розмістити диспетчерський пункт. От вже відбувся конкурс на забезпечення GPS-навігацією транспортних засобів. От виграла житомирська компанія, яка якби нам зобов'язується поставити для перевізників GPS-навігатори, розробити цю програму, цю систему, щоб з управління транспорту ми контролювали рух транспортних засобів за графіками. Більше того, не лише ми зможемо це контролювати, це зможуть контролювати і хмельничани, які користуються транспортом, бо буде спеціальний сайт, спеціальний мобільний додаток, на якому можна буде відслідковувати рух транспорту і дотримання графіків. Ми також плануємо з початку року почати розміщувати на зупинках громадського транспорту графіки руху, не лише тролейбусів, але й автобусів, маршрутних таксі, щоб хмельничани також мали змогу не чекати транспорт, невідомо, чи буде він, чи не буде, а в певний час піти на зупинку і знати, що їхній автобус прийде у встановлений час. Так само це дуже важливо для
вечірніх рейсів. Ми маємо зараз купу прикладів, коли перевізнику невигідно, от він просто не виїжджає на вечірні рейси, люди чекають, люди не можуть доїхати. От для того це також буде передбачено, буде чіткий графік у вечірній час, нехай це буде один автобус за годину, чи там один на півгодини, але він буде 100% і громадяни будуть мати впевненість, що вони доїдуть ту чи іншу точку за допомогою того, що будуть дотримуватися графіки перевезень. У 2018 році планують вдосконалити транспортну мережу міста, з'єднати віддалені мікрорайони. Запроваджуємо декілька нових маршрутів. Перше – це Озерне-Раково, 8-й маршрут, який з'єднає 20 мікрорайонів між собою через центр. Це 31-й маршрут на вулицю Кармелюка. Зараз ви знаєте, що проводиться капітальний ремонт цієї вулиці. І з нового року ми плануємо запустити маршрут номер 31 до Трьох Медведів, який з'єднає вулицю Кармелюка на всьому її руху, з'єднає з центром міста з вулицею Свободи, там біля СБУ буде розворот. Ще по новим маршрутам. Новий маршрут Лєзнєво-Раково, 55-й. 56-й автостанція 1 Гречани, там будуть працювати великі автобуси. Маршрут номер 57 Гречани-Дубова, вулиця Болбочана, там також будуть працювати великогабаритні автобуси. І маршрут автостанція 1 Катеон, 58-й, там також будуть працювати великогабаритні автобуси. От. По змінам в існуючих маршрутах. Ми бачимо, які зараз проблеми з сполученням мікрорайону Дубово. Окрім того, 57-му маршруту, що ми туди запроваджуємо. На 30-й маршрут ми ставимо 10 середньогабаритних автобусів і 6 великогабаритних автобусів, які також будуть ходити по графіку. По вулиці Прибузької ми запускаємо 3 маршрути. Перший, 20-й і 54-й. 24-й маршрут додаємо 2 одиниці, там не вистачає транспорту. 23-й маршрут, який ходить до Ракова, ми продовжуємо до Книжковець. 32-й маршрут, який також обслуговує іншу частину Книжківця, ми додаємо 2 одиниці. Ми ліквідовуємо декілька маршрутів, які є нерентабельними. На них перевізники несли збитки, і це було для них підставою звертатися до підвищення тарифів. Зараз оці всі маршрути, на які вони мали збитки, в принципі, де не було стабільного пасажиропотоку, ми їх ліквідовуємо і ми їм кажемо, що шановні, от збиткових маршрутів в нас немає, мінімум там півроку. Питання щодо тарифів ви не маєте піднімати, тому що ми якби забезпечили вам прибуткові маршрути. Сподіваюсь, що вже з нового року транспортне сполучення в місті покращує і хмельничани їздитимуть новим та комфортним транспортом. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталія Сідова. До нових скарг!